отримавши категорію. Судді стануть. Дивіться, це моя гра. Що робить? Тільки він зараз програє. Запеклими конкурентами. І заради перемоги. Так, я хочу виграти. Навіщо я приходив 10 X-фактор? Щоб поговорити з Олею Поляковою чи з тобою? Підуть на все. Ні, давай щось підійдеш і вдар мене. За крок до прямих ефірів X-фактора.